Вас вітає інформаційна служба каналу ТТБ та я, ведуча Анастасія Чичко. Уже традиційно розпочинаємо наш випуск з короткого огляду найактуальніших подій. Чимало жителів прилеглих до Тернополя сіл обурені листами від управління освіти Тернопільської міськради, які їм вручають в дитсадках та позашкільних закладах обласного центру. На Тернопільщину прийшов сезон вірусних захворювань. Наближається День Святого Миколая. Тернополяни кажуть, що передсвяткове підвищення цін уже відчули. Тернопільська Айшварія Рай. 15-річна школярка Вікторія Засаднюк – маленька копія відомої індійської актриси. В Україні з 1 грудня 2017 року підвищують прожитковий мінімум до 1700 гривень на одну особу на місяць. Відповідно, зростуть і всі соціальні допомоги, які до нього пов'язані, повідомляє сайт обласної держадміністрації. Для основних соціальних і демографічних груп населення з 1 грудня прожитковий мінімум буде такий. Для дітей віком до 6 років – 1492 гривні. Дітей віком від 6 до 18 років – 1860 гривень. Працездатних осіб – 1762 гривні. Осіб, які втратили працездатність – 1373 гривні. Відповідно до нових розмірів прожиткового мінімуму нараховуватимуть і нові суми соціальних допомог. Прокурор Тернопільської області В'ячеслав Перч повідомив про підозру у скоєнні злочину щодо умисного неподання декларації двом депутатам сільських рад Козівського району. Встановили, що депутати сільських рад, будучи суб'єктом декларування, маючи всі необхідні умови та технічні можливості, умисно не подали за 2016 рік щорічну декларацію. Документ слід було заповнити на офіційному вебсайті Національного агентства з питань запобігання корупції. Наразі триває досудове розслідування. Депутатам загрожує покарання у вигляді штрафу від 2500 до 3000 неоподаткованих мінімумів або громадських робіт на строк від 150 до 240 годин, або ж позбавлення волі на строк до 2 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Вчора перевізники Тернопільщини та громадські активісти прийшли на зустріч з керівництвом обласної держадміністрації та управління регіонального розвитку інфраструктури та дорожнього господарства. Нагадаю, вони вимагали від влади провести повторний конкурс для перевізників області і розірвати договір з підприємцями, які, на думку активістів, подали документи з невідповідностями. Зокрема, претензії були до приватного підприємця на маршруті Тернопіль-Гусятин. Після неодноразових звернень перевізників обласній держадміністрації зібрали круглий стіл. Час переговорів вирішили направити клопотання у правоохоронні органи щодо надання гусятинським перевізникам документів, які, на думку активістів, містять недостовірні дані. Якщо факт подання недостовірних документів на конкурс підтвердиться, договір з перевізником на маршруті Тернопіль-Гусятин розірвуть, кажуть в прес-службі облдержадміністрації. Чимало жителів прилеглих до Тернополя сіл обурені листами від управління освіти Тернопільської міськради, які їм вручають в дитсадках та позашкільних закладах обласного центру. В інформаційних зверненнях сказано, що батькам, які не прописані в Тернополі, доведеться самим оплачувати послуги, які надає дошкільний чи позашкільний заклад, або ж, щоб їх оплачувала громада. Батькам пропонують вплинути на керівників громад, щоб ті уклали з міськрадою міжбюджетні трансфери і компенсували витрати на дітей із сіл, які відвідують в обласному центрі дитсадки, мистецькі чи спортивні школи. Більше далі у сюжеті. Згідно нововведень Тернопільської міської ради, з 1 січня відвідування дитсадка для дітей, які не прописані у Тернополі, вартуватиме понад 1200 гривень на місяць, не враховуючи вартості за харчування. Люди скаржаться, що ця сума надто велика і взагалі не вважають такі зміни доцільними. Оксана Гречана у тернопільський дитсадок водить 4-річного сина. Живе у Смиківцях, проте разом з чоловіком працюють у Тернополі та сплачують податки у міський бюджет. Тому жінка аж ніяк не згідна, що має в рази дорожче від тернополян платити за дитсадок. Садочку нас переставили перед фактом, що з 1 січня таке буде. У повідомленні йшлося, що оплата становить 1218 гривень у місяць і ще плюс харчування. Досить дорого, як для одної дитини, і як для батьків-бюджетників. Ми не заперечуємо того, щоб, наприклад, гроші, оці бюджетні, міжбюджетні трансфери відбувалися, але для тих, бодай, людей, які наповнюють бюджет міста, це як мінімум несправедливо. Я зверталась до голови сільської ради, вони мені відповіли, що на даний момент коштів в них таких немає,
І що ще, я навіть писала офіційний лист до Надала і давала довідку з місця роботи, що мені також було у відповідь мені офіційно надіслали, що з 1 січня така-то сума буде, незалежно від того, чи працює, де ви працюєте. Обурені батьки вихованців тернопільських дитсадків, які не мають прописки в обласному центрі, уже звернулися до депутатів Тернопільської міської ради з проханням переглянути рішення. Голови прилеглих до Тернополя сіл теж не схвалюють ініціативи міської ради. Кажуть, що не в змозі оплатити навчання дітей у міських закладах освіти. Якщо наших 60 дітей приблизно ходить до шкільні заклади міста Тернополя, навчаються в музичних школах, художніх школах, якщо ми будемо за них сплачувати цю плату, це вийде нам, напевно, що до 600 тисяч в рік при нашому річному бюджеті 890 тисяч. Тобто це фізично не маємо змоги проплатити такі кошти. Наскільки мені відомо, це, напевно, що єдиний випадок в Україні, який міська рада розділила людей за місцем проживання. Тобто поділила на сільських і міських дітей. Юрист Тетяна Семусь вважає, що проблема має не стільки юридичний характер, як політичний. Покладати відповідальність на безпосередньо фізичних осіб батьків за те, за що має відповідати територіальна громада, а саме вона повинна організовувати ці трансфери коштів між об'єднаними територіальними громадами, це є дискримінація відверта. Тому, як на мене, таке рішення, хай там юридично має якесь підґрунтя, але виписано некоректно і неграмотно. Там дискримінація батьків дітей, які належать до територіальних громад, відмінних від міста Тернополя, а ми розуміємо, що це всі навдовколишні села, в першу чергу полягає в банальній, як на мене, такій в банальній мсті за те, що, верніше, сусідні села не погодилися об'єднуватися з містом Тернополем. У міській раді ситуації на камеру не коментують, однак у телефонній розмові керівник прес-служби Мар'яна Зварич зазначила, що після скарг та звернень громадян чиновники думають, як вирішити цю проблему. Ірина Терлюк, Андрій Бодак, Оксана Галіяш, Василь Панчук. Вісті ТТБ. Місто на Тернопільщині входить в п'ятірку лідерів, де найкраще звітують про використання бюджетних коштів. В конкурсі бере участь 461 населений пункт України зі статусом міста. Таким чином визначають, яка з міських рад найкраще і найоперативніше звітує про використання бюджетних коштів. За попередніми результатами, п'ятірка лідерів міст, влада яких найбільш відкрита для громадськості, виглядає так. Місто Заліщики, Тернопільська область, місто Сколе, Львівська область, місто Нетішин, Хмельницька область, місто Лубни, Полтавська, місто Новий Розділ, Львівська область. Конкурс триватиме до 31 грудня 2017 року. Переможці будуть оголошені в січні 2018. В зону проведення антитерористичної операції відправилися бійці роти поліції особливого призначення Тернопіль. Це вже 29-те відрядження правоохоронців на схід. І хоч для поліцейських ця ротація є далеко не першою, чоловіки проведуть на сході 2 місяці, тож далеко від рідної домівки святкуватимуть усі різдвяні свята. Провести на службу працівників роти прийшли рідні, близькі та друзі, представники влади. Вимагаю дотримуватись дисципліни, дотримуватися заходів безпеки, дотримуватися законності з поводженням з людьми, з поводженням зброї, і берегти одне одного. На схід відправляюся вже другу ротацію. Є хлопці, які вже їздили по десятки раз, є такі, які відправляються зі мною другу. Так, потрапив в поліцію з другом своїм, домовилися, прийшли з ним захищати цілісність країни. Перевіряємо машини в основному, чи не перевозять боєприпасів, вибухівки, інших заборонених речей. Хлопцям хотілося б побажати міцного здоров'я, щоб свята хоч і не вдома, але щоб провели їх гарно. На Тернопільщину прийшов сезон вірусних захворювань. З кожним тижнем кількість хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції збільшується. Лікарі називають цей період передепідемічним і рекомендують жителям краю вакцинуватися. Більше інформації дивіться у сюжеті.
Зі зміною погоди в області чергова хвиля вірусних захворювань. Лікарі запевняють, наразі епідемічний поріг на Тернопільщині не перевищений. Втім, погодні умови сприяють поширенню грипу та ГРВІ. У порівнянні з минулим тижнем кількість хворих зросла більш ніж на 6%. На сьогоднішній день ми можемо сказати, що ситуація з грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій, вона відповідає тому періоду, який зараз є. Тобто вона характерна і відповідає середньому показнику для даного періоду року. Відповідно, показник за минулий тиждень, це в нас був 47-й тиждень, він склав 232,1 випадка на 100 тисяч населення, і він складає 60% і 8 до розрахункового показника. Тобто в нас є ще добрячий запас, це майже 39% до розрахункового показника, тобто до початку епідемії. Все відповідає, але тим не менше, щотижнево поступово захворюваність зростає. Звичайно, найчастіше це хворіє дитяче населення, тому що вони знаходяться і в організованих колективах. Тернополянка Наталя каже, синові щеплення робить тільки від дитячих інфекційних захворювань, а от вакцинувати дитину від грипу не поспішає. Пояснює, вдається до інших методів, аби уберегти дитину від вірусів. По погоді одягаємося, стараємось не пити холодного, так, їмо вітаміни. Пані Оксана робити щеплення від грипу своєму синові не хоче. Каже, теж сумнівається у якості вакцини. Від грипу і простуд ми не вакцинуємося ніколи. Недовіра трошки до самих вакцин, до виробників. Вживаємо вітаміни час від часу, але таких особливих методів в нас немає. Лікарі вкотре наголошують, найефективнішим методом профілактики вірусних захворювань залишається щеплення. У Тернополі активну імунізацію проводять з жовтня. За цей час лікарі вакцинували понад 600 людей, з них близько 400 зробили щеплення за державний рахунок. Наразі безкоштовної вакцини залишилось небагато – 19 доз. Втім, лікарі кажуть, вакцина є в аптеці, тож при потребі кожен може її придбати. Це не є обов'язкове щеплення від грипу, це є добровільне щеплення від грипу, і заставляти будь-кого ми не можемо. На сьогоднішній день ми ще маємо 19 доз вакцини. Всіх бажаючих дітей з гуртожитків, багатодітних дітей, поки є ще вакцина, ми можемо активно вакцинувати. Жителям краю, які не бажають вакцинуватися, лікарі рекомендують висипатися, вживати їжу з високим вмістом вітамінів, тепло одягатися і часто мити руки. Анастасія Чичко, Богдан Боденчук, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. В області триває акція «Перевізник зима-2017». Правоохоронці разом з працівниками Укртрансбезпеки перевіряють автобуси, автомобілі, таксі. Зокрема, дозвільні документи на перевезення пасажирів, наявність аптечки, вогнегасника, чи працюють світлові попереджувальні сигнали, чи технічно справний транспорт. Найбільш типові порушення, які вже вдалося встановити, водії перепрацьовують і, як результат, у них погіршується реакція та концентрація. Не всі транспортні засоби готові до зими, це стосується технічного стану. Непоміняні шини, у салонах холодно, не завжди справні акумулятори. Правоохоронці та фахівці Укртрансбезпеки перевірятимуть маршрутні засоби та проводитимуть інструктажі з перевізниками та водіями щодо неухильного дотримання вимог правил дорожнього руху та правил перевезення пасажирів в рамках акції до 17 грудня. Переважну увагу ми надаємо пасажирському транспорту, так як він несе потенційно більшу небезпеку, перевозячи велику кількість пасажирів. Тому в першу чергу піддаються контролю автобуси і автомобілі таксі. На тернопільських водіїв з 2018 року чекають нові правила щодо швидкості руху. Зокрема, з нового року у містах можна буде рухатися не швидше 50 км на годину. Відповідну постанову Кабінету міністрів 25 листопада опублікували в урядовому виданні «Урядовий кур'єр». У додатку до постанови Кабмін пояснює, що наслідує європейський досвід, адже у переважній більшості країн Євросоюзу дозволена швидкість руху транспортних засобів у населених пунктах становить не більше 50 км на годину. Наближається День Святого Миколая. Тернополяни кажуть, що передсвяткове підвищення цін уже відчули. Як люди обиратимуть подарунки та скільки коштів планують витратити, з'ясовувала наша знімальна група. Пані Марія почала підготовку до свята заздалегідь. У неї двоє дітей – 9-річна дівчинка та 4-річний хлопчик. Вибирати подарунки жінка прийшла на ринок. Треки, хотвіли. Діти зараз… Поні.
Так, поняв. Не знаю, 1000 гривень. Може і більше. Бо і дітей треба більше. Продавці дитячих іграшок переконують, вартість їхніх товарів з минулого року майже не зросла. Однак чи не підуть ціни різко вгору перед святами, не впевнені. Кажуть, справжній ажіотаж на ринку почнеться за тиждень-два до Миколая. Тоді цінова політика може змінитися. Вже можливо десь на другий тиждень, трошки може зарплату получу, трошки ще діти подописують листи. Тоді вже буде. Ціни орієнтовно такі, як минулого року, приблизно так. Суттєво не збільшились, ну наразі, а далі не знаю. Окрім ціни, при виборі іграшок важливо звертати увагу на якість товару, адже вони призначені для дітей. В управлінні захисту споживачів зазначають, продавець повинен мати декларацію на відповідність іграшок. Цьогоріч експерти Держпродспоживслужби відібрали у Тернополі 9 зразків іграшок на перевірку. Один із них забракували через те, що на етикетці не був вказаний виробник. Іграшку планують вилучити з продажу. Продавець зобов'язаний мати декларацію на іграшки, які він продає, ну і відповідно на вимогу споживача, покупця видавати товарний чек. Оскільки, скажімо так, це буде захистом самого споживача в разі його незгідності з якістю, ну, щоб перевірити безпечність іграшок, поскаржитися до нас, йому потрібно буде підтверджувати документ. Протягом 2017 року нами було відібрано 9 зірців іграшок на проведення експертизи. Експертиза по більшості триває, але зараз виявлено вже, ну, надано вже один протокол, яким є забраковано іграшку. Що стосується солодощів, то тут ціни уже зросли, скаржаться тернополяни. Люди кажуть, помітили також, що подорожчали фрукти. Так, банани на ринку по 20-25 гривень, мандарини в межах 35 гривень, апельсини від 35 до 40, яблука в середньому 15 гривень за кілограм. За один ананас потрібно віддати 100 гривень. Готуємося помаленьку. І в супермаркеті дещо купляли, ну так. Потім замітили, що остаточна ціна трошки відрізняється від повсякденних закупок. Є вже підготовка така заздалегідь. Так, звичайно, краще мати вже вдома приготовлену, спаковану, щоб останню хвилину. Ми так в нас в родині заведено, що завчасу все підготувати. Так що ми готові. Вони і були високі, і напевно там може якийсь відсоток невеликий, він не дуже відчутний на солодке, а на фрукти будуть, на мандарин, а цитрусові, я думаю, що будуть. Продавці прогнозують, що ближче до свят ціни на фрукти будуть ще вищими. Отож, подарунковий пакунок цукерок і кілограм мандаринів обійдеться тернополянам до 100 гривень плюс іграшки, вартість яких коливається від 50 гривень до 2000. Соломія Струс, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Тернопільська Айшварія Рай. 15-річна школярка Вікторія Засаднюк – маленька копія відомої індійської актриси. Зовнішня схожість одразу кидається в очі, а от смаки, вподобання і захоплення у красунь різні. Познайомилася із тернополянкою з екзотичною зовнішністю моя колега Юлія Валах. Це відома індійська акторка Айшварія Рай. Вона фотомодель, переможниця конкурсу «Міс світу 1994», дружина індійського актора і продюсера Абхішека Бачан. А ось тернопільська школярка Вікторія Засаднюк. Вперше її схожість з відомою акторкою помітила прес-секретар Тернопільського державного медуніверситету Яніна Чайківська. На заході у 6-й школі вона сфотографувала 10-класницю, а вже потім, переглядаючи фото, збагнула, що перед її очима маленька копія Айшварії Рай. Коли я фотографувала кадри для статті, то я ці от схожість, там розріз очей, там форма носа, губ я побачила. Тобто, і в мене така зразу виникла асоціація, ну, треба ж таку в рідному місті знайти майже болівудську зірку. Причому, що вона не підозрювала, що камера там на неї наведена, вона не позувала. Яніна вже давно цікавиться індійською культурою, а тому, каже, одразу ж зрозуміла, що зовнішньо тернополянка Вікторія Засаднюк нагадує дівчат з індійських фільмів. Віка ж зізнається, вперше почула про схожість з індійкою лише тиждень тому. Дівчина здивувалася, але коли переглянула фото акторки, визнала – таки подібні. Зацікавившись, Вікторія прочитала біографію Айшварії Рай і зробила висновок – на відміну від зовнішності, захоплення і смаки у красунь різні. Айшварія Рай – творча особистість, любить фото і кінозйомку. Віка ж навпаки, перевагу надає точним наукам, спорту і бойовим мистецтвам. Займалася танцями, плаванням, малюванням. Я спробувала себе майже в всіх сферах, що тільки можна, навіть спортивна гімнастика. Але все ж таки по душі мені більше бойові мистецтва. У мене в гардеробі, ну, максимум два плаття, і то це
дуже-дуже рідко, що я можу їх вдягнути. Все-таки дещо спільне у красунь є. Айшварія Рай знає кілька іноземних мов. Вікторія теж, окрім обов'язкових в школі англійської і польської, самостійно вивчає французьку. Я її бачу як таку дитину, яка має в душі певну ідилію. І ось ця схожість, цей такий образ, можливо, він просто розширить її кругозір і допоможе жити, ну, ще більш яскравіше. Однокласники Вікторії Засаднюк кажуть, давно помічали, що зовнішність дівчини не зовсім слов'янська. Дійсно, вона дуже схожа з цією актрисою, ці очі, ну, надзвичайно гарні. Хоча раніше Віка соромилася таких своїх незвичайних очей. Віка насамперед є лідером, адже вона є відмінницею вже протягом 9 років. Вона вважає, що усі ці конкурси краси не для неї. Я бачу певну схожість, в неї дуже похожа зовнішність, фігура. Але наша Віка чуть нижче, щоправда. А так загалом навіть дуже схожа. Тернопільська красуня у майбутньому планує стати тренером з тхеквондо. Про кар'єру актриси ніколи не думала і каже, навряд чи ця професія колись її зацікавить. Юлія Валах, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Володимир Сосюра, Микола Хвильовий, Лесь Курбас, Павло Тичина, Микола Куліш. Письменники, художники та режисери 20-го століття, які увійшли в історію як розстріляне відродження. Свого часу близько сотні представників української інтелігенції мешкали в одній багатоповерхівці у Харкові. Помешкання митців назвали «Будинок Слово». Одноіменний документальний фільм зняв український режисер Тарас Томенко. Допрем'єрний показ стрічки відбувся у Тернополі. Наприкінці 1920-х років у Харкові, тодішній столиці УРСР, українські інтелігенти на кооперативних умовах звели будинок. Спроєктував його харківський архітектор Михайло Дашкевич. П'ятиповерхівка мала форму літери «С», тому й отримала назву «Будинок Слово». 66 квартир заселяли письменники, актори, художники та режисери. Впродовж деякого часу митці мешкали та творили в комфортних умовах під одним дахом. Однак в 30-х роках дім став для них пасткою. Радянська влада скористалася тим, що вся інтелігенція зібрана в одному місці. За мешканцями Слова стежили. Згодом почалися арешти. Одних репресували, інших розстріляли. У фільмі використали матеріали, фотографії та кінозйомку з інститутів та університетів, а також архівів СБУ, котрі раніше були недоступні для широкого глядача. Це надзвичайно важлива сторінка в історії України, в історії українського мистецтва. Найнедослідженіша, найтаємничіша. Будинок Слово – це найзагадковіша взагалі будівля в Україні, а то і в світі, де стільки відбулося драматичних подій. Я думаю, що жодна будівля не може претендувати на це звання. Будинок Слово для мене цей період є протистояння особистості і системи. Особистості, яка може бути вільною, яка може творити, і система, яка поглинає і змушує працювати на себе талановиту людину. Тернополяни, які переглянули стрічку, кажуть, фільм надзвичайно наближає глядачів до класиків, адже у Слові використали особисту переписку та спогади дітей письменників. Зазначають, це кіно варто показувати у школах. Для багатьох існування будинку Слова стало відкриттям. Оця еліта, що в Харкові жила, всі в одному письменницькій, розумієте, там то було дуже багато, бо була українізація, це українська спілка пролетарських письменників, була вільна академія пролетарських, Вапліте, була Лух, були неокласики, Рильський, там другий, третій. А потом вони звернули, українізацію перекрили і почали їх звинувачувати, спілка визволення України пришивали. Навіть на допитах їм казали, що ви признаєтесь, ми вам маленький срок і ви вижите, а потім розстрілювали їх. Я зачарована в першу чергу, трошечки, ну, все-таки закінчила філологію свого часу і цікаво було, важко. Чесно кажучи, не знала про той будинок, який є в Харкові. І, певно, буду казати своїм друзям, знайомим, йти дивитися, бо це вартує того. Бюджет фільму становить 1 200 000 гривень. Проект став одним із переможців конкурсного відбору Держкіно України та отримав державну фінансову підтримку розміром 800 000 гривень. У майбутньому творці стрічки планують зняти повнометражний художній фільм «Будинок Слова». Соломія Струс, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.
мистецтво фехтування приваблює своїм благородством і витонченістю. При цьому оволодіти майстерністю поводження зі шпагою чи рапірою може кожен, переконана майстер спорту міжнародного класу, учасниця Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро Олена Кривицька, яка провела для учнів однієї зі спортивних шкіл Тернополя урок фехтування. Детальніше у сюжеті. Олена Кривицька переконує, фехтування дисциплінує, загартовує волю, виховує самостійність. Саме ці риси характеру допомагають у повсякденному житті. Тому і вирішила поділитись досвідом володіння холодною спортивною зброєю з юними тернопільськими фехтувальниками. Це місія у вигляді такого, можна сказати, уроку спортивного для дітей у спортивній школі. Вона вже планувалась давно, десь порядку 2-3 місяців, і зараз якраз випала в мене можливість, нагода, і я приїхала сюди, і ми спланували цей урок, щоб провести в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 для дітей у секції фехтування. Були присутні дітки від самих малих від 6-7 років і, напевне, до 15, наскільки я побачила. Коли я починала займатися, то я займалася вже, можна сказати, в такому досить зрілому віці, в 13 років. А зараз цей вік дуже омолодився, коли батьки ведуть своїх діток на секцію. Я вважаю, що це правильно, оскільки саме в дитинстві закладається, можливо, якийсь такий фундамент, характер загартовується за рахунок цього і виробляються звички правильні, які вже в майбутньому можуть дати свої плоди. Розпочала тренінг екс-чемпіонка України з розповіді про види зброї у фехтуванні. Олена показала школярам відмінності між шпагою, рапірою та шаблею. Згодом юні спортсмени влаштували показовий виступ. Одягнувши необхідну амуніцію, взялись за зброю, аби випробувати свої сили у спарингах. Як настроюватись на змагання, що краще виконувати. Хочу, щоб більше приїжджали спортсмени такого рівня, щоб навчали, показували щось нове. Я дізнався, яка приблизно буває деколи поведінка суперників на змаганнях, які частіше вони використовують прийоми, як краще із нервами боротися, якщо ти переживаєш, щоб не зриватися і спокійно до цього відноситися, як кажуть, на своїх помилках вчишся. Дуже сподобалось. Олена Кривицька дуже надихнула і дала мотивацію, трішки дала майстер-клас і прийшло, отримала надію, отримала якусь певну мету на змагання, які скоро у нас будуть у Харкові, і дала можливість провести з нею один бій. Після проведення майстер-класу Олена Кривицька пообіцяла частіше навідуватися до рідної спортивної школи та ділитися набутим фехтувальним досвідом. Тарас Бурак, Юрій Логовий, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Це все на сьогодні. З побажанням гарного вечора. Прощаюся із вами до завтра. Побачимось.